За словами пані Даріни, нині тут знаходиться близько 10 робіт. Зокрема, в доробку є ось такі букетики сухоцвітів. Можна також побачити віночки сухого листя, також з ялинки, горішків, шишечок, навіть намисто з калини та багато іншого. Все це дівчата використовували для своїх святкових та інших фотосесій. Тут ялка, шишки, кора. Тут ялинка, шишки, кора, горіхи та сухофрукти. Він на каркасі з лози, а також є мотузка. Тому він підходить на будь-який об'єм голови. Віночок робила декілька днів, бо чекала, поки висохне клей, фарба та лак. Цей віночок був зроблений спеціально для жіночої фотосесії, для календаря. Цей на осінній місяць, на жовтень. А ось цей віночок зі справжньої калини. Він дуже тяжкий. Цей для листопада був. Ось так приміряє, розповідає про свої незвичайні вироби кошугумська майстриня Даріна Приходько. Дівчина каже, займатися почала цим минулої осені. В мене мама квітникарка, тож в неї дуже багато хризантем, і мені було боляче дивитися, коли вони просто відцвітали, і цього ніхто не бачить. Тож мій перший віночок був саме з хризантем. Виготовлення одного такого віночка займає від декількох годин до днів. З осені змайструвала понад 20 головних уборів, каже Даріна. У нас були фотосесії з міжнародним жіночим модельним клубом. Я виготовляла віночки з квітів, фруктів, ягід, з листя, сухоцвітів тощо. Все, що я використовую – натуральні матеріали, тому вони мають певний термін придатності. Після кожної фотосесії треба їх реставрувати, а дещо робити з нуля. Я роблю акцент на тому, що все це живе. Я сама збираю матеріали для віночків, фарбую, пакую тощо. Даріна каже, окрім віночків, популярністю користуються взимку композиції шишок, іграшок, гілочок, ялинки, а також букети сухоцвітів. Замовлення мала від українців з Польщі та Фінляндії. Букети сухоцвітів почала виготовляти влітку 2020-го. Нині в доробку має більше 50. Кожен колосок обробляється. Наприклад, з лагуросів треба витрушувати насіння. Листя чи хвостики, коли збираю, то перевіряю, чи немає жучків якихось. Додатково ще сушу рослини, фарбую їх харчовими барвниками, а потім складаю в композицію в коробочку. А ось композиції з шишками та іграшками тільки почала робити. Таких має близько 10. Вставляємо найбільший елемент, а потім інші довільно. Шишки і кульки обмотуємо дротиком. З кульки при бажанні можна зняти дротики і їх вішати на ялинку. В основному використовую натуральні шишки, але інколи можна їх і фарбувати під колір коробочки. Фарбую технічною фарбою, потім довго сушу. Чому сухоцвіти актуальні? Шишки – більш сезонний букет, композиція. А сухоцвіти можуть стояти упродовж року, і вони підходять під будь-який декор для різних заходів. Аби виготовляти різноманітні композиції, Даріна закінчувала онлайн-курси з фудфлористики. Дівчина каже, має багато ідей та приблизний план – щомісяця створювати по 5-6 незвичайних виробів. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.